На Олександрійщині сталося зухвале пограбування. На підприємця, який рухався на своєму автомобілі автодорогою Знам'янка-Луганське-Зварине, напали невідомі зі зброєю. Пошкодили його автомобіль, стріляли у чоловіка, а потім ще й пограбували його. Сталася подія вранці 19 жовтня. Близько 10 ранку до районного відділу міліції надійшло повідомлення про те, що неподалік межі Кіровоградської та Дніпропетровської областей знаходиться чоловік, якому необхідна допомога працівників міліції. Одразу ж на місце події було направлено слідчо-оперативну групу, виїздом якої на місце приходу встановлено, що він рухався на своєму автомобілі Hyundai Accent. Близько 8 години 45 хвилин він виїхав з міста Олександрія і направився в бік Дніпропетровської області до населеного пункту міста П'ятихатки в банк для того, щоб покласти на рахунок кошти, отримані від його комерційної діяльності. Близько 9:30 ранку троє невідомих напали на чоловіка. На 70-му кілометрі автодороги Знам'янка-Луганське-Зварине він був змушений зупинитися, бо зловмисники пошкодили радіатор його автомобіля. Зловмисники рухались на автомобілі, ймовірно, Mazda або Nissan, приблизно 90-х років випуску, темно-синього або темно-сірого кольору. Одягнені були в камуфляжну форму та балаклави. Оскільки зловмисники були у масках, то потерпілий не зміг ні розгледіти, ні запам'ятати їхнє обличчя. Потерпілому було спричинено тілесні ушкодження шляхом пострілів в нього з травматичного пістолету 9-го калібру. А саме 4 постріли було здійснено йому в спину, 2 постріли в район грудної клітини та 1 постріл в ліву руку. Рятуючись від нападників, чоловік відбіг від них на безпечну відстань – приблизно на 10 метрів. У цей час зловмисники заволоділи автомобілем потерпілого і поїхали на ньому в бік Дніпропетровської області. Приблизно через 2 кілометри нападники кинули пошкоджений автомобіль, але при цьому забрали гроші, які знаходилися в авто, у сумі 38 тисяч гривень, а потім зникли у невідомому напрямку. На даний час вказану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 187. Це розбійний напад, вчинений групою осіб, та частиною 2 статті 289. Це незаконне заволодіння транспортним засобом, скоєне групою осіб. Наразі проводяться слідчо-оперативні заходи та слідчі дії по розшуку зловмисників. Потерпілий чоловік звернувся до міської лікарні Олександрії за медичною допомогою і зараз знаходиться там на лікуванні. Його життю та здоров'ю наразі нічого не загрожує. Тілесні ушкодження чоловіка, ймовірно, будуть віднесені до категорії легких. В разі, якщо хтось із мешканців міста чи то інших громадян, які в цей час проїздили на власному транспорті чи, можливо, рейсовими автобусами та стали свідками вказаної пригоди, прохання звернутися до районного відділу міліції по телефону 102 або 7-24-23. Будь-яка інформація, яка допоможе у розкритті цього резонансного злочину, буде вислухана та перевірена працівниками міліції. Зловмисникам, які вчинили цей зухвалий злочин, загрожує позбавлення волі на строк до 12 років.